Фактичні перевірки в повній мірі почалися з 1 жовтня 2023 року, і з того часу я супроводжував понад 50 таких перевірок і в цьому відео зібрав для вас свій досвід, хочу ним поділитися. Покажу вам документи, сценарії дій, а також правила поведінки. Обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб знати всі нюанси, як захистити свій бізнес. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити жодних корисних відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Почнемо зразу із суті, а продовжимо великою кількістю лайфхаків. На цьому слайді ви можете бачити повний. Покроковий план проведення фактичної перевірки податкової. Спершу до вас приходять з контрольною закупкою, може і навіть не з одною закупкою. Ви ще не знаєте, що це буде перевірка. За деякий час признаються, що це перевірка, і переявляють службове посвідчення, наказ та направлення на фактичну перевірку. Уважно перевірте, щоб були вказані саме ваші реквізити та дані в цих документах. Далі вам дають вимогу, а які документи вони від вас хочуть, і після цього складають акт перевірки. Далі Далі йде два сценарії. Перший це штраф по кодексу про адміністративне правопорушення. Вони зазвичай не суттєві, невелика сума, і їх розглядає суд. Ви не починаєте судову справу, але можете давати свої пояснення до суду. Паралельно податково вам дає податкове повідомлення рішення, яке зразу є документом, на підставі якого можуть накласти арешт на ваше майно. В цьому документі зазвичай більша сума штрафу, навіть деколи велика. І щоб його оскаржити, треба самому подати в суд, платити судовий збір та готувати позовну заяву. Якщо не подали заяву в суд, це означає, що ви згідні зі штрафом. Коли у вас відбудеться ця фактична перевірка, ви навряд чи зможете дізнатися завчасно. Вона починається без жодного попередження, жодного плану чи графіку цих перевірок не існує. Податковий кодекс дозволяє проводити таку перевірку без жодного попередження, але сильно лімітує питання, які можуть з'ясовувати податківці на фактичній перевірці. Ми про це будемо детальніше, трішки пізніше, у ролику говорити. Звідки взагалі податківці можуть про вас дізнатися? По-перше, при реєстрації касового апарату ви подаєте форму 20 ОПП, в якій вказуєте конкретний адрес. 90% фактичних перевірок здійснюється саме по цих адресах. Інші 10% це адреси, за якими податківці отримали орієнтир або наводку, що треба прийти, провести контрольну закупку і зробити перевірку, що взагалі відбувається за цією адресою. Зараз я вам покажу документи, які дають на фактичній перевірці податківці, щоб ви знали, як це виглядає і що у них перевіряти. Перед тим ще хочу показати перелік питань, що закон виносить на фактичну перевірку. Для цього є стаття 75.1.3 податкового кодексу. Там все чітко написано, що може перевірятися згідно законодавства на фактичній перевірці. Перше це обіг готівки, друге це здійснення розрахункових операцій по касі. Наступне це ведення касових операцій, це далі наявність ліцензій, а також це питання. Оформлення трудових відносин та трудових договорів. Зверніть увагу, питання первинних документів, як бачимо, закон не виносить до предмету фактичної перевірки. І на це особливо важливо я зараз акцентую, оскільки далі буду показувати певні порівняння таблиці. Коли вам пред'являють службове посвідчення, наказ та направлення на перевірку, вам обов'язково треба перевірити наступні дані. По-перше, має бути дата видачі наказу та номер наказу. Ну і направлення. Також має бути найменування податкової, яка видала цей документ. Обов'язково вказується ім'я та повне назва підприємства, що буде перевірятися, або лише назва магазину чи об'єкта. Також має бути вказана підстава для перевірки, дата початку та тривалість перевірки. І обов'язково має бути посада та прізвища інспектора, що буде проводити перевірку. Ну і звичайно, що має бути як підпис, так і штамп керівника податкової. Якщо чогось немає. Не допускаємо перевірку, чесно кажучи, останнім часом більшість цих документів я бачу, що вони правильно формують, і не допустити через це до перевірки важко. Але знову ж таки збережіть собі попередній слайд, роздрукуйте, щоб пройтись по ньому, як по чек-листу, якщо до вас прийде перевірка. Ви будете мати чіткий конкретний алгоритм, що перевіряти. Далі податківці вам вже підсувають папірець. Який не передбачений законом, і це вимога надати документи. Ви її бачите на екрані. Вона стандартна для всіх. Вони не ділять підприємців, дають її всім. І що вони у вас просять насправді надати? Я скажу так, більшість ви навіть можете не надавати. Наприклад, 16-й пункт випуска з банку це первинний документ, що не може бути запитуваний на фактичній перевірці. Пункт 13-й, договір оренди теж первинний документ. Навряд чи це можна перевіряти на фактичній перевірці. Пункт 11-й та 15-й, Головна книга і залишок матеріальних цінностей. Актуальний. Тільки для юридичних осіб, і то я б теж поспорив, чи це є предметом фактичної перевірки. Пункт 8. наказ про встановлення лімітів. У касі тільки для юридичних осіб, він не для хлопів. Пункт четвертий розрахункові книжки. Зазвичай їх вже ніхто не має, бо користуються програмними касовими апаратами, а до них ці книжки не реєструються, їх просто не потрібно. І що відбувається на практиці? Ви отримуєте цей величезний перелік, думаєте, що вам дійсно все треба надати, думаєте, де це знайти? Податківці давлять психологічно, починають серйозним виглядом перераховувати гроші в касі. І таким чином створюється максимальний психологічний тиск на вас. Тепер вам показую порівняльну таблицю фактичної та документальної перевірки, щоб ви чітко могли порівняти, в чому різниця і як відрізняються норми закону. Виділяю вам, що документальна перевірка має дійсно перевірку первинних документів, типу банківських випасок. А фактична перевірка цього взагалі немає. І це вам треба використовувати як вказівник, щоб захистити. Бізнес свій від неправомірних запитів податківців, бо вони це просять. А ви можете не давати? Повертаємося до перерахунку грошей в касі. Ця дія для фопів взагалі ні про що. Немає різниці, скільки у вас грошей реально в вашій касі. Чи перевищує сума грошей в касі x звіт з РРО, чи не перевищує, жодної різниці немає, бо це не є порушення і штрафу за розбіжність грошей в касі і грошей у X звіті з РРО, ну його просто не існує. І це не більше, ніж психологічна пастка, в якій знову ж таки ловлять підприємців, а ви вже будете це знати. Строк фактичної перевірки не може перевищувати 10 днів. В наказі завжди пишуть дату початку. І тривалість фактичної перевірки, виключно за додатковим рішенням керівника податкової, про яке вас мають проінформувати шляхом, наприклад, демонстрації копії цього додаткового рішення керівника, фактичну перевірку можуть продовжити. Але не більше ніж ще на 5 днів. Протягом всього строку фактичної перевірки у вас можуть бути у випадкові дні ще додаткові контрольні закупки, для того, щоб подивитися, чи немає якихось помилок. За який час може бути наступна фактична перевірка, якщо у вас вона вже трапилася, для цього є стаття 83 податкового кодексу, де чітко прописується, що наступна фактична перевірка може бути не швидше ніж за 12 місяців здати складення акту за результатами попередньої фактичної перевірки. Також хочу нагадати, що від того, що ви відмовляєтесь підписати акт податкової перевірки. Ви шкодите самі собі. Вам не залишають через це копію акту, а отже, важче його оскаржувати. А акт все одно має дію, навіть якщо ви його не підписали. Тому підписуємо, можемо написати, що ми не згідні з результатами податкової перевірки, і обов'язково беремо копію акту, щоб готувати оскарження в разі потреби. Далі у вас є 10 днів, щоб оскаржити у вищестоящу податкову цей штраф. Наприклад, якщо у вас перевіряла обласна податкова, то податкове повідомлення рішення можна оскаржити в центральну податкову України. Якщо ви хочете оскаржити в суд, що зазвичай більш корисніше, дають аж 6 місяців, щоб оскаржити податкове повідомлення рішення, яке має певний штраф до суду. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на екран на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.